Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это Андрей Ковалев, пресс-офіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук, історик та релігієзнавець. Пане Андрію, вітаю вас, селям алейкум. Слава Украине! Героям слава! Пане Андрію, так как вы являетесь пресс-офицером 112-й бригады, которая, как я понимаю, находится на боевом задании, в том числе и на Харьковской, Херсонской и Донецкой областях, расскажите, пожалуйста, какая общая ситуация на фронте? Так, тут потрібно додати, що наші підрозділи дійсно, вони зараз і на Сході, і на Півдні працюють, але наші підрозділи також перебувають і є частиною Сил оборони Києва, тому що попри все, насамперед почну з Києва, зі столиці, війна не закінчилась, розслаблятися зарано, і ми розуміємо, що Республіка Білорусь надає свою територію, свій повітряний простір, свою військову інфраструктуру і підтримує російську агресію проти України у такий спосіб. І ми бачимо, що попри все триває накопичення російських окупантів на території Білорусі. Вони заявили про створення спільної, так мовити, військової, ніби такого спільного військового підрозділу, спільної військової такої збройної формації. Тому потрібно розуміти, що попри все загроза для столиці нікуди не поділася, і зараз навколо столиці зосереджені великі сили, сил і засобів оборони Києва. Тому наша 112-та бригада територіальної оборони, яка 24 лютого була утворена саме у Києві з хоробрих киян, чоловіків і жінок, які здебільшого це цивільні люди, які в перший день повномасштабної агресії стали до лав нашої бригади, тому вони об'єктивно перебувають і на позиціях оборони Києва, але також наші підрозділи відряджені і воюють зараз і на Сході, на, очевидно, найскладніших відтинках фронту на Сході і на Півдні. Наші підрозділи брали участь у контрнаступі українському на Харківщині, і тому зараз перебувають, не хочу уточнювати населені пункти, але, скажімо так, на кордоні Білгородської області, де потрібно відзначити, російські окупанти теж накопичують свої підрозділи. І зрозуміло, я швидше схильний вважати, і це моя така думка, що і накопичення військових сил в Білорусі і в Білгородській області – це швидше така, знаєте, певна гра м'язами. Це спроба відволікти наші підрозділи великій кількості сил з фронту, безпосередньо з передової, тому що однозначно, що там, де російські окупанти накопичують ці сили, це може свідчити про те, що в будь-який момент там може бути нанесений удар, в будь-який момент там може бути зроблений прорив, тому однозначно, що там мають бути сконцентровані наші підрозділи. Але так само наші підрозділи зараз перебувають на Донеччині, в боях наші підрозділи брали участь у наступі українських військ на Херсонщині, звільняли, зокрема, населені пункти Миколаївської, Херсонської областей і сам Херсон. І зараз наші підрозділи контролюють ситуацію фактично, тому що ми розуміємо, що лівобережна Херсонщина досі зайнята російськими окупантами. І, зокрема, наші підрозділи є очима артилерії, тому що, попри те, що наші підрозділи територіальної оборони – це легка піхота, але також у нас надзвичайно розвинена аеророзвідка, у нас розвинена артилерійська розвідка, і ми є фактично очима артилерії. Тієї артилерії, яка не дає спокою російським окупантам на лівобережній Херсонщині. Тому фактично, попри те, що російські окупанти готувалися до оборони, будували там якийсь міфічний вал на березі Дніпра, але потрібно розуміти, що так як правий берег Дніпра є вищий, ніж лівий, нашим військам вдається контролювати ситуацію. Фактично ми володіємо панівною ситуацією, наша артилерія володіє панівною ситуацією і глибоко прострілює
російські позиції на лівому березі і глибоко прострілює російський тил. Тому, попри все, на всіх відтинках фронту наші підрозділи Збройних сил України, зокрема і наші підрозділи 112-ї бригади територіальної оборони, володіють ініціативою. Як би важко не було, але попри все не дають можливості російським окупантам захопити ні сантиметра української землі, просунутися вперед. Навпаки, знаєте, стратегією таких повільних кроків, поволі ми тиснемо російських окупантів, артилерія знищує їхні тили і постачання, і попри все ми змушуємо російських окупантів в такий спосіб повільно, але відступати. Те, що було зроблено, скажімо, на Херсонщині, дехто говорить про якусь там втечу російських окупантів, про, знаєте, мені здається, що в якийсь момент ми стаємо жертвами російської пропаганди, коли ми говоримо, що російські окупанти втекли з Херсонщини. Ні, насправді методично, що починаючи з літа, артилерія знищувала всі мости і переправи, щоб російські окупанти фактично опинилися на правому березі, їхній плацдарм опинився в мішку. А тим часом з трьох сторін, з трьох позицій наші військовослужбовці Збройних сил України і інших військових формувань Сил оборони України тисли російського окупанта на Херсонщині з трьох, нагадаю, сторін. І що це фактично змусило російських окупантів відступати, тікати, але потрібно розуміти, що ніхто так просто не давав російським окупантам втекти. Наші хлопці і дівчата чудово розуміють, що якщо російські окупанти втечуть на цій ділянці фронту, вони рано чи пізно, завтра, післязавтра з'являться на іншій ділянці фронту. І тому ніхто не дає їм спокійно втекти. Російських окупантів знищували, вони кидали свою техніку. Зокрема, тиск наших військових спрямовує на те, що фактично на лівобережній Херсонщині, на Запоріжжі російські окупанти, зараз дуже багато дезертирства, вони просто зі зброєю в руках тікають. Зокрема, ну я як в якості речника Генерального штабу, тому що по вівторках я виконую обов'язки речника Генерального штабу, я вже повідомляв, зокрема, на Херсонщині, це Скадовськ, це інші, наприклад, населені пункти, російські окупанти усвідомлюють, наприклад, що їхні командири їх покинули, і вони просто збираються і тікають в Крим. Вони сподіваються, що якщо вони зайдуть за адмінмежу Криму, це буде для них якийсь там спокій, це буде для них якась втеча. Хоча потрібно розуміти, хочеться завжди нагадувати, Крим – це Україна. Жоден російський окупант в Криму не сховається, тому що зрозуміло, що слідом після Запоріжжя і Херсонщини наші війська будуть звільняти Крим. Пан Андрей, а как долго еще российские оккупанты, на ваш взгляд, смогут удерживать левый берег Херсонской области? Знаєте, давати якісь оцінки – це справа дуже невдячна, тому що тим паче я не можу тим паче озвучувати будь-які часові рамки, щоб не підказувати російським окупантам. Дивіться, насамперед, що дуже важливо, потрібно сказати. От що таке, наприклад, той контингент російський, який утримував правобережну Херсонщину, який утримував Херсон. Це надзвичайно втомлений, це демотивований контингент. Тому насправді російські окупанти зараз дуже демотивовані. Вони не розуміють, спочатку, на початку повномасштабної агресії, вони не розуміли, за що вони повинні воювати. А зараз вони не розуміють, за що вони вмирають. Тому насправді на цих відтинках фронту на лівобережній Херсонщині величезна кількість так званих частично мобілізованих, а насправді правильніше б їх називати частично могилізовані, тому що таке враження, що Путін, ну насамперед, коли Путін оголосив так звану частичну мобілізацію на території Російської Федерації окупованих територіях, він фактично визнав свою поразку у війні проти України. Він визнав про те, що його план швидкого бліцкригу вже зазнав поразки, і Російська Федерація програє чи програла у війні з Україною. Нещодавно була зустріч здається, на День прав людини, була зустріч Путіна з його ручними так званими правозахисниками, назвемо їх так, на якій Путін відверто зізнався, що ця так звана спеціальна воєнна операція, а правильніше сказати, війна проти України,
буде тривати довго. Тобто Путін вже це визнав. Але найголовніше, що ми з вами зустрічалися в студії АТР напередодні початку повномасштабної російської агресії. Ви запитували у мене, чи буде ця агресія. Тоді я, як кандидат політичних наук, як аналітик, виходячи з тих аналітичних даних, що я маю, і виходячи з того, що для Російської Федерації з усіх сторін повномасштабна агресія проти України була невигідна, я казав, що цієї війни не буде. Але тепер я розумію, що це невдячна справа давати оцінки і прогнозувати дії психопата, такого як Путін. Тобто ми розуміємо, що для нього вже він не думає про майбутнє Російської Федерації. Він готовий знищити цю державу, він готовий нищити власний народ і те, що я казав, проводити фактично, ну знаєте, в Росії дуже популярні різноманітні федеральні програми. Путін запустив федеральну програму могилізовані вбивства населення РФ. І він зараз це успішно робить. І от уявіть собі, що... Так. Так, слухай. Та-та-та, будь ласка. І от уявіть собі, що вони мобілізують людей, які абсолютно демотивовані. І зрозуміло, що ці демотивовані люди не можуть гідно, нормально воювати. Зрозуміло, що зараз методично Збройні сили України знищують склади постачання, знищують взагалі логістику російських окупантів на лівому березі. Коли ми з вами були свідками цієї такої дуже дешевої театральної постановки, коли міністр оборони Російської Федерації Шойгу приймав звіт командувача окупаційних військ Російської Федерації в Україні, так цього Суровікіна. От і Суровікін казав про те, що войска Російської Федерації відходять на зарані підготовлені позиції, вигідні позиції. Це так само, як під час Другої світової. Давайте згадаємо. Красна армія за версією Совінформбюро вона ніколи не відступала. Вона завжди відходила на зарані підготовлені позиції. Це була пропаганда. Та сама пропаганда ми бачили і тут. Вони відійшли нібито на якісь там зарані підготовлені позиції, на вигідні позиції. Ну, навіть школяр, там не знаю, семикласник в українській школі знає, що правий берег Дніпра він вищий, ніж лівий. Правий берег він завжди панівний над лівим берегом. Тому зрозуміло, що те, що зараз Збройні Сили України опанували правий берег, це унікальна ситуація для нас. Ситуація дуже хороша. І насправді наша артилерія, наші там, скажімо, системи залпового вогню, артилерія, особливо нові там зразки, які Україна отримує від західних партнерів, здатні прострілювати російський тил аж до адмінмежі з Кримом. Тобто, насправді, і ми бачимо, ну, не хочеться там коментувати будь-які удари, але ми бачимо, що українські війська можуть, скажімо, діставати і до певних об'єктів, які дуже багато кілометрів знаходяться від українського кордону. Тобто, однозначно, що передбачити зараз, що там посиплеться оборона російських окупантів на лівому березі Дніпра завтра, післязавтра, це невдячна справа. Зрозуміло, що дуже важливим в цій справі є значення Мелітополя, тому що як тільки почнеться всипатись російська оборона, українські війська здобудуть Мелітополь, це фактично буде ознака втрати стратегічного значення російських військ. Очевидно, вони почнуть тікати на Кримський півострів, очевидно, це однозначно означатиме звільнення усього півдня України. Ну і наступною ціллю, зрозуміло, буде Крим. Те, що вже робляться певні, так мовити, заготовки, певна робота по тому, щоб визволити Крим, ми бачимо по тому, що військово-морські сили Збройних сил України фактично знищили монополію, знищили перевагу російського окупаційного флоту на Чорному морі. Першим кроком це були обстріли російських кораблів, потім це
було знищення крейсера Москва, потім це було звільнення острову Зміїний. І вишенька на тортику – це враження російського корабля у акваторії в гавані Севастополя. Якщо російські окупанти дійсно вважали, що Крим – це їхня фортеця, вони вважали, що в Криму вони будуть в безпеці. Наші військово-морські сили довели, що навіть сховавшись у Севастополі, вони не будуть у безпеці. І це свідчення того, що Крим буде звільнений. Да, также не в безопасности даже в самых глубинках России, да, когда недавно мы увидели удары по российским аэродромам, которые находятся Гульсун, тут там дуже на важливо сказати, расстоянии що... 600 километров. Правда, непонятно, кто это сделал, но тем не менее. Я ж це хочу сказати, що ми досі не знаємо, хто це зробив. Офіційно Збройні Сили України відповідальності за це не взяли, так само, як і що стосується Кримського мосту. Мені здається, до речі, що ось удари по Кримському мосту – це теж був дуже важливий символічний знак для російських окупантів, що під їхніми ногами буде горіти земля, тим паче буде горіти земля українського Криму. Очевидно, ми ще про це сьогодні поговоримо. Запровадження санкцій проти діячів релігійної організації з духовним центром в країні агресора, а йдеться про очільників Російської православної церкви в Криму, це теж дуже важливий знак того, що всі колаборанти не тільки там, скажімо, на окупованих територіях, а й колаборанти в Криму, вони теж будуть покарані. Кстати, по поводу Крыма недавно вышла очередная статья «Вашингтон-Пост». Я не знаю, видели ли вы, но меня она очень беспокоила. Они там в очередной раз пишут о том, что Крым является там красной линией для России, и в случае, если украинские вооруженные силы попытаются силой вернуть Крым в состав Украины, это может стать поводом для применения ядерного оружия со стороны Владимира Путина и несет за собой риски превращения этой войны в перманентную войну, как на примере сектора Газа и Нагорного Карабаха, пишет Вашингтон-Пост. Что вы думаете по этому поводу? Чего добивается Вашингтон-Пост, учитывая, что это не первая уже статья, которая выходит у них за последние несколько месяцев по поводу Крыма и по поводу каких-либо договоренностей вокруг полуострова? До этого, помните, они также публиковали статью с приездом Джейка Салливана в Украину, который также приехал якобы с предложением там убрать Крым куда-то там в периферию и вести дискуссии по поводу его там, значит, присоединения к России и так далее. Что это такое? Как вы оцениваете вот такую информационную атаку, я бы сказала? Больше это назвать по-другому, мне кажется, нельзя. Гульсу, мені здається, що Вашингтон-Пост не вперше пише про якісь червоні лінії. Я хочу нагадати, що у лютому, березні була стаття Вашингтон-Пост, де взагалі опір українців називався червоними лініями для Путіна, коли журналісти чи аналітики Вашингтон-Пост уже 1000 разів намагалися посадити Путіна і Зеленського за стіл переговорів. Те, що зараз потрібно Путіну потрібні переговори, Путіну потрібно замороження цього конфлікту для того, щоб переозброїти, для того, щоб зняли санкції, щоб мати можливість закуповувати нову зброю, товари подвійного призначення, для того, щоб зростити нове гарматне м'ясо. І через 3 роки повернутися з новою війною, з новою силою. Тому що Путін, поки буде живий його оточення, війни, які штовхають його на ці рішення, на ці дії, ми приречені на повторення цієї війни. Тому не треба думати, що реально перманентна війна триває вже не перший рік. Війна триває вже давно. Я хочу нагадати Вашингтон-Пост, що війна почалася не 2022 року, війна почалася 2014 року. А до того, нагадаю, в історії України протягом 30 років були інші війни. Були, нагадаю, молочні війни, газові війни. Дуже багато, особливо за часів, наприклад, правління президента Віктора Ющенка. Наприклад, він ухвалював рішення, наприклад, щодо голодомору, геноциду українського народу. Російська Федерація відповідала цьому якоюсь дипломатичною війною, якимись обмеженнями, якимись заявами. Тобто війна ця триває вже дуже давно, вже триває не перший рік. Однозначно, що будуть намагатися використовувати питання Криму, фактично, знаєте, дискредитовувати
намагатися говорити про те, що це червона лінія. Я хочу нагадати, що Російська Федерація, очільники Російської Федерації провели так званий референдум про включення, референдум в лапках, про включення Запорізької території, Херсонської області, Донецької, Луганської, яких там ще Харківської. Ну, Харківську вони не встигли провести там референдум, бо почався наш український контрнаступ, і вони не проводили ніяких референдумів. Референдумів про включення до складу Російської Федерації. Фактично, після цього незаконного референдуму, окупаційного референдуму, Херсон, на думку російських пропагандистів, є територією Російської Федерації. Ось вони там кричали про те, що звільнення Херсонщини – це буде червона лінія. Крим – така сама територія Російської Федерації, як і Херсон, так як і частина Запорізької області. Це все нікчемні заяви. Однозначно, Крим буде звільнений. Українці ніколи не погодяться з тим, що Крим – це Російська Федерація. І я переконаний, що звільнення Криму станеться незабаром. А в наших, ну скажімо так, національному інтересі, який безпосередньо стає державним інтересом, це є повна дезінтеграція Російської Федерації, знищення Російської Федерації в її сучасному вигляді. Тому що якщо збережеться сучасна Російська Федерація в її сучасному вигляді, з її сучасним політичним режимом, ми приречені на повторення цієї війни. Якщо українці не хочуть повторення цієї війни, ми повинні сприяти повній дезінтеграції Російської Федерації. На жаль, ми повинні констатувати, що наші західні партнери, зокрема насамперед Сполучені Штати Америки, політичні еліти Сполучених Штатів, досі не вірять у дезінтеграцію Російської Федерації, тому що постає кілька таких питань. Вони перше говорять, а в кого в руках опиниться ядерна зброя, там, наприклад, вони сприймають Росію як певний антикитай, як певна така силу, яка врівноважує Китай. Це все насправді самообман, тому що я нагадаю, що такі самі питання, а у кого в руках опиниться ядерна зброя, стояли перед американцями, коли розвалювався Совєтський Союз. Нагадаю, що команда республіканця Рузвельта розвалювати Совєтський Союз, а потім команда президента Джорджа Буша старшого, який теж був республіканцем, вхопилися за голову, згадали про ядерну зброю. Джордж Буш, нагадаю, приїздив до Києва, виголошував свою легендарну чи горизвісну промову «Котлета по-київськи» і з трибуни Верховної Ради України переконував українців, що не можна розвалювати Совєтський Союз. І, тобто, ми спостерігаємо щось подібне, певний такий острах еліт Сполучених Штатів, і тому вони сповідують швидше таку ідею послаблення Російської Федерації. Не можна безкінечно послаблювати Російську Федерацію, потрібно дезінтегрувати цю державу, тому що ця держава є загрозою національної безпеки. Насамперед національної безпеки у Європі, насамперед для України, тому що ми бачимо, що вже офіційна політика цієї держави – це геноцид українців і всіх народів, які мешкають в Україні. Тому так само і геноцид кримськотатарського народу, потрібно і про це теж відверто і говорити, що російські окупанти знову проводять геноцид кримськотатарського народу. І тому цю державу потрібно зупинити. Пан Андрей, а что подразумевается под понятием дезинтеграция России? Это ее фрагментация на разные кусочки, вот такой условный парад независимости, который был после распада Совка? Ключове в назві Російська Федерація в тому, що вона федерація. Російська пропаганда за ці 30 років, зокрема нас, українців, переконала в тому, що Росія, знаєте, як Російська імперія, єдине і неділіме. Два слова, дві брехні. Вона ніяка не єдине і так само ніяка не діліме. Нас переконують, що Російська Федерація – це православна держава, найбільша в світі православна держава. Я хочу нагадати, що православні в Російській Федерації у меншості, їм треба озирнутися навколо. Якщо так відверто говорити, то Російська Федерація – це найбільша мусульманська держава. Там дуже багато мусульман, там дуже багато буддистів. І православні християни, на жаль, чи на щастя, там у меншості. Так само це стосується і того, що Російська Федерація, ну, нарешті українці, якби це цинічно не звучало, зіштовхнулися зі справжньою Росією. Хто воює в Україні?
в більшості так званих вооружених силах Російської Федерації. Зокрема, мої колеги, аналітики провели це дослідження. На першому місці це Дагестан, на другому місці це Бурятія. Мгм. Тобто люди, яких, знаєте, дуже важко в пересічному уявленні українців назвати росіянами, тому що в пересічному такому, знаєте, баченні українців росіяни це білі, які сповідують європейської раси, які сповідують православ'я. Нічого подібного. Тобто це федерація, яка має понад 90 суб'єктів федерації. Близько понад 20-25 це взагалі окремі національні республіки. Я хочу нагадати, це Республіка Мордовія, в якій, наприклад, живуть два таких основних народи, як ерзяни і мокшани. Це той самий Татарстан, казанські татари. Я вважаю, що казанські татари володіють найбільшим потенціалом до незалежності зараз у Російській Федерації. Той самий Дагестан, Бурятія, Республіка Якутія і дуже багато таких республік. І найголовніше, що потрібно зрозуміти, я вже не раз говорив, у мене, знаєте, часто запитують, невже ви думаєте, що нібито якісь там національні рухи очолять визволення цих країн? Я думаю, що сценарій буде той самий, що був під час розвалу Совєтського Союзу. Тому що насправді хто в Україні очолив розвал Совка і очолив шлях до, так мовити, незалежності? Перший президент України незалежної – це Леонід Кравчук. Це людина, яка була компартійною елітою в Україні. Це людина, яка була секретарем з ідеології Комуністичної партії України. Тобто так само, очевидно, буде і в Російській Федерації, коли біля керма незалежних республік стануть ще вчора лояльні до Путіна місцеві еліти, коли вони зрозуміють, що зараз вони еліта номер 2 порівняно з московською елітою. А тепер вони зможуть очолити свої власні республіки і стати елітою номер 1, стати владою в своїй власній республіці. Зрозуміло, що потім, очевидно, буде демократичний транзит, очевидно, що потім буде модернізація, очевидно, що з'являться нові владні еліти, які будуть відсторонювати старі владні еліти. Очевидно, будуть засуджуватися новими владними елітами старі, так мовити, тоталітарні, ті, що були лояльними до Путіна. Важко зараз передбачити майбутнє Російської Федерації, тому що, я думаю, в багатьох республіках це може завершитись, скажімо, певними локальними конфліктами, громадянською війною. Для нас, українців, насправді, розвал Російської Федерації – це буде з одного боку свято, тому що зникне наш великий ворог, наш фактично такий буттєвий ворог, але з другого боку для нас це може обернутися серйозним викликом, зокрема, таким як, скажімо, криза біженців, тому що величезна кількість біженців з території Російської Федерації можуть хлинути сюди в Україну. Багато з них можуть сказати, що вони є українцями за походженням. Багато з них може сказати, що вони мають українські паспорти і будуть вимагати від того, щоб українська держава надавала їм політичний притулок. Тобто важко передбачити, в який саме спосіб буде відбуватися. Я собі теоретично можу уявити, в який спосіб буде відбуватися розвал Російської Федерації, але дуже важко уявити наслідки розвалу Російської Федерації. Але найголовніше, цього не потрібно боятися. Для нас, українців, гірше вже не буде. Що ж буде гіршим за геноцид, який зараз Російська Федерація проводить в Україні? Знаєте, свого часу один відомий давньоримський політик всі свої промови завершував словами: а попри все, Карфаген має бути знищений. Да. Тому хочеться тут сказати, попри все, Російська Федерація має бути знищена. Пан Андрей, а тогда вот такой вопрос. Как вы думаете, сегодня есть среди окружения Владимира Путина вот те люди, которые могли бы в какой-то момент взять на себя ответственность? Ми бачимо, що, можливо, вони є, але вони зараз залякані. Але в той самий час ми бачимо в оточенні Путіна боротьбу певних владних фракцій. Тобто зі сторони це все виглядає дуже навіть так стабільно, дуже дружньо. Оці всі його оточення виглядає дуже сплаченим, тому що зрозуміло, що це як було в оточенні Сталіна. Тільки хтось висунув високо голову, вона одразу буде відрізана.
Але ми бачимо, попри все, що відбувається боротьба фракцій, боротьба еліт в оточенні Путіна. Ну, для прикладу, те, що найілюстративніше, це протистояння так званої поміркованої фракції чи поміркованої партії в оточенні Путіна і партії війни. Партію війни ми бачимо яскравих представників. Це так званий кухар Путіна. Він же Пригожин, він же лідер терористичної організації ЧВК Вагнера, але також і лідер Чечні Кадиров. Вони найбільше критикують, до речі, російських губернаторів, подивитися їхні телеграм-канали, їхні заяви. Це чи не єдині люди в Російській Федерації, які дозволяють собі критикувати намісників Путіна в суб'єктах Федерації. Більше ніхто собі не дозволяє такого. В той самий час вони весь час вислужуються перед Путіним. Зокрема, Пригожин намагається йому весь час довести, що Пригожин незамінімий, Пригожин найкращий, Пригожин єдиний, на кого Путін може спертися. І загалом, якщо порівняти Пригожина зразка 2014 року і зразка 2022 року, це дві різних людини. Пригожин став мільярдером. Пригожин заслужив дуже суттєвої поваги зі сторони Путіна. Пригожин зростив собі величезну медіа-імперію. Він має величезну кількість телеграм-каналів. От здебільшого ці всі так звані воєнкори, вони всі працюють у Пригожина. Він створив свої телеканали, свої продакшени, свої сайти підконтрольні тільки йому, де він хвалить своє власне ЧВК, хвалить себе самого. І в той самий час, зокрема, і Пригожин, і Кадиров, як представники партії війни, вони весь час підвищують ставки, весь час штовхають Путіна на нові і нові військові злочини. Вони все глибше і глибше заганяють його під Гаазький трибунал. Тільки Пригожин, і тільки Кадиров дозволяють собі критикувати перебіг війни в Україні, критикувати Міністерство оборони Російської Федерації, критикувати російських генералів. До речі, деякі генерали за дивних обставин помирають, їх знаходять утопленими в річках. Значить, Пригожин, знову ж таки, намагаючись вислужитись перед Путіним, те, що ми зараз спостерігаємо, ті бої, які ми спостерігаємо під Бахмутом на Донеччині, по суті, Бахмут для російських окупантів не вирішує жодної ні стратегічної, ні тактичної задачі. Бахмут – це просто спроба Пригожина вислужитись перед Путіним, здобути якусь проміжну перемогу, принести йому цю перемогу на тарілочці з голубою кайомочкою і сказати, це ж все зроблено так званими добровольцями з ЧВК Вагнера. Цим наступом під Бахмутом керували якраз вагнерівці, а не Збройні сили Російської Федерації, чи Міністерство оборони Російської Федерації, чи Генеральний штаб. Тобто Пригожин зараз намагається вислужитись перед Путіним і показати, що він є набагато ефективніший, ніж усі державні інституції, Міністерство оборони, Генеральний штаб, Збройні сили Російської Федерації. Можливо, навіть Пригожин в такий спосіб намагається, розуміючи, що Путін уже старий дід, намагається показати, що він, ну скажімо, єдиний варіант, щоб бути його спадкоємцем, щоб продовжити його справу. І я цілком припускаю це. Ну і знову ж таки, ми бачили кілька тижнів тому атаки на українське посольство по всьому світу. Ми бачили, коли присилалися очі вбитих тварин. Ми бачили, що в деякі посольства, навіть наше посольство в Іспанії, надіслали вибуховий пристрій. Все це мені нагадує як таку, знаєте, поведінку сицилійської мафії, такого собі хрещеного батька Дона Корлеоне. Ось Пригожину дуже подобається бути таким Доном Корлеоне. Вони з Путіним, як два старих таких, ну, даруйте, я навіть не знаю, як підібрати правильне слово, вони отримують задоволення, вони отримують задоволення від того, що вони залякують людей. Це якась, знаєте, певна така психологічна хвороба. І ось два таких старих маньяки отримують задоволення від того, що вони когось залякують. Це їхній стиль поведінки, такий
хулігансько-терористичний. І в той самий час Пригожин передає, ну, вони не брали на себе відповідальність за оці очі розіслані по посольствах, але Пригожин від себе надіслав, я нагадаю, скривавлену кувалду до Європейського парламенту. Тобто це теж своєрідне хуліганство, своєрідне залякування, що з одного боку він це робить для того, щоб показати, що знаєте, це що він може когось налякати, і дійсно хтось його боїться. З другого боку, вони перевіряють реакцію Європи, наскільки Європа готова терпіти знущання чи залякування ось цих от старих маніяків, і як вона буде реагувати. Как вы думаете, в мир в уже... наших інтересах, щоб європейці, бачачи ці такі терористичні залякування і хуліганства, ще більше озброєння надсилали в Україну. Ну, наразі це повністю входить в їхню стратегію боротися з російськими терористами, з російськими окупантами наразі на території України. Ну вот, что касается вооружения, его достаточно сегодня поступает к нам в страну? Потому что много действительно разных людей, аналитиков говорят о том, что Запад медлит с предоставлением нам тяжелого вооружения. Но так как в силу того, что мы не знаем всю информацию, сколько и какое именно поступает вооружение в Украину, насколько целесообразно об этом говорить? Я думаю, що беззмістовно про це говорити. Попри все, західне озброєння в Україну надходить. З іншого боку, я хочу, щоб ми подивилися на цю проблему під таким кутом зору. Тобто, дехто може стверджувати, що там Захід стримує надання якогось озброєння, Захід не поспішає. Загалом, повномасштабна російська агресія в Україні, ця війна, вона дала можливість відкрила кризу в країнах НАТО. Тобто країни НАТО замислились про те, а чи насправді існує поняття колективної безпеки. Наприклад, ті ракети, які впали на території Польщі, показали, що НАТО не готове воювати з Путіним, але з іншого боку, багато країн НАТО для себе ухвалили рішення негайно провести реформи в оборонно-безпековій сфері. Наприклад, Польща ухвалила рішення, що вони збільшують удвічі Збройні сили Польщі зі 150 тисяч військовослужбовців до 300. Я вам скажу, що в Польщі, наприклад, це зробити не так легко. Спочатку вони хотіли це зробити за 10 років, потім сказали, що зроблять це за 5 років. Тепер вони розуміють, що справа йде буквально на години. Ну, тепер говорять там дехто про те, що вони хочуть це зробити за 3 роки. Дуже важко одномоментно змобілізувати в мирній країні, якій теоретично нічого не загрожує, 150 тисяч людей, якісно їх навчити, поставити їх на посади, провести бойове злагодження. Німеччина реально зайнялася переозброєнням і перенавчанням своїх резервів. Тобто європейські країни занепокоєні. І найголовніше, що ця війна, і коли Україна потребувала західного озброєння, країни Заходу зрозуміли, що в них самих недостатньо цього озброєння. Наприклад, принцип колективної безпеки НАТО передбачав, зокрема, і розподіл певних функцій на країн-членів. Наприклад, там Туреччина займалася виключно авіацією, хтось із країн займався, наприклад, виключно фінансуванням і розвитком сухопутних військ, хтось займався розвитком артилерії, розвитком протиповітряної оборони. І багато країн, наприклад, які опиралися на зразки протиповітряної оборони, яку отримали від Сполучених Штатів, зовсім не вкладали в розвиток своєї власної протиповітряної оборони. Тому, з одного боку, зрозуміло, що для багатьох країн так званого колективного Заходу, хоча я як політолог не вірю в існування цього колективного Заходу, але давайте називаємо це колективний Захід, країни Європейського Союзу, Сполучені Штати, Канада. Для них зараз є національним інтересом підтримувати війну в Україні і боротися з російською агресією на території України. І тому це, скажімо, їхній національний інтерес надавати нам озброєння. З другого боку, для країн, наприклад, Сполучених Штатів, для країн Європейського Союзу, які були активно долучені до роззброєння України,
з 1992 року, це також є обов'язком. Тому що я хочу нагадати, і Велика Британія, і Сполучені Штати Америки підписували Будапештський меморандум. І Так. вони є для України гарантами безпеки, так само, як і Російська Федерація. Вони підписували документ про те, щоб Україна відмовилася від ядерної зброї. А я нагадаю, що це у всесвітній історії вперше взагалі Україна першою і єдиною відмовилась добровільно від ядерного озброєння, натомість обміняла це ядерне озброєння на гарантії безпеки. Росія порушила ці гарантії безпеки, а тепер для Сполучених Штатів, для Британії, які є стороною підписантами Будапештського меморандуму, це прямий обов'язок підтримувати Україну, тому що тепер є насправді ризики для української безпеки, і вони зараз зобов'язані надавати нам зброю. І ще одне дуже важливе: за часів Януковича і Сполучені Штати, і Російська Федерація змушували Україну відмовитися від дуже багатьох зразків ракетного озброєння, зокрема такі ракети, які називаються «Скат». Україна від них відмовилася. За часів Януковича ці ракети були передані до Російської Федерації. Як це сумно не звучить, Україну роззброювали, величезну частину свого власного озброєння, наприклад, стратегічні бомбардувальники, якими зараз бомбардується Україна з повітряного простору Білорусі і Російської Федерації. Ці бомбардувальники були передані Україною Російській Федерації, фактично подаровані. Угу. Тобто наші стратегічні партнери зараз зобов'язані нас підтримати, тому що вони були причетні до нашого озброєння. 2011 рік, ну скільки фактично там, 11 років тому, Україна відмовилась від ракетів «Скат», якими зараз могли б ефективно діставати до центрів, як вони кажуть, до центрів ухвалення рішень країни-терориста Російської Федерації. Тому зараз я б не хотів би коментувати питання, чи достатньо, чи недостатньо озброєння. Дуже важливо, що рішення про те, що колективний Захід надає Україні озброєння, воно ухвалене. Це озброєння надходить. Я вам хочу сказати, що наші військовослужбовці демонструють просто дива. Самі ж натівські офіцери, генерали дивуються, як швидко українські воїни освоюють ці зразки озброєння. І повірте, нашим воїнам не забракне сил, вміння і навичків освоїти будь-які зразки західного озброєння. Тому що від цього залежить наша власна безпека, наше власне життя. І хлопці і дівчата будуть якісно воювати цим озброєнням. Не потрібно боятися, знову ж таки, знищувати Російську Федерацию. А что касается российского вооружения, мы видим, как Россия бьет ракетами по нашей энергетической инфраструктуре, очевидно из-за того, что не может добиться никаких успехов на фронте и более того терпит поражение. И просто буквально 2 дня назад они объявляют какие-то территории своими, а на следующий день вооруженные силы Украины их деоккупируют и возвращают в нашу большую семью. Но и поэтому, очевидно, они бьют по энергетической инфраструктуре с целью спровоцировать гуманитарную катастрофу в нашей стране. И это немало ракет, там за одну массированную атаку они там выпускают по 70, по 80 ракет по Украине. Ну, когда-то же эти ракеты должны закончиться. Что вы думаете по этому поводу? Ну, дозвольте тут перше, окрім Сполучених Штатів, окрім країн Європейського Союзу, Україна отримує озброєння і від Російської Федерації. Як би це дивно не звучало, але російські окупанти, зокрема, і під час відступу з Харківщини, під час відступу з Херсонщини, і під час відступу з-під Києва покинули величезну кількість озброєння, величезну кількість, зокрема, і наші підрозділи 112-ї бригади територіальної оборони захоплювали на Харківщині. Я вже під час харківського контрнаступу я жартував про те, що уже можна створювати окрему танкову бригаду територіальної оборони. Так багато танків захопили наші хлопці і дівчата з територіальної оборони. Однозначно, що Російська Федерація теж сумлівно поставляє нам озброєння, і ці
танки, наприклад, деякі, які були захоплені під час харківського контрнаступу, зразу ставали в стрій танкових бригад, і, зокрема, наші бригади територіальної оборони передавали їм це озброєння. Деяку техніку доводиться ремонтувати, але вона стає у стрій і воює проти російських окупантів. Що стосується того, що дійсно я про це сказав, спочатку Путін визнав поразку у війні проти України, оголосивши так звану частичну мобілізацію. До речі, сказати, що ця частична мобілізація так і не закінчилась. Тобто вони Кремль, офіс президента Путіна, випустив указ про початок частичної мобілізації, але ми не бачили указу про завершення частичної мобілізації. Так. Якщо був виданий указ президента про початок, має бути указ президента про завершення. Це означає, що продовжується так звана частична мобілізація, і такі медіаресурси, як База і Медуза, провели журналістські розслідування і виявили, знаєте, там в Російській Федерації такі самі вимоги до укладання шлюбу, як і в Україні. Тобто молодята мають подати заяву до ЗАГСу за місяць. Місяць ця заява розглядається, щоб молодята не передумали, і через місяць їх одружують. І ось в Російській Федерації є можливість пришвидшити цю справу. Якщо у вас є на руках посвідчення про мобілізацію, ви можете за одну добу одружитися. Так ось, от якраз База і Медуза провели розслідування, що близько 500 000 росіян з посвідченнями про мобілізацію звернулися до ЗАГСів, щоб провести ось цю процедуру експрес-одруження. Там щось понад 400 тисяч, 450 тисяч, здається, росіян. Тобто про те, що Кремль змобілізував 150 тисяч чи 300 тисяч, це вже фейк. Як мінімум 450 тисяч частично мобілізованих мали на руках ось ці посвідчення про мобілізацію, змогли скористатися експрес-одруженням. І ми розуміємо, що Кремль продовжує мобілізовувати і могилізовувати населення Ерефії. В той самий час, ну це перший приклад визнання поразки у війні з Україною. Потім партія війни, я так розумію, під її впливом, Путін призначив Суровікіна, генерала Суровікіна, так званого генерала Армагеддона, командувачем окупаційних військ в Україні. Я нагадаю, що оцей військовий злочинець Суровікін, він є командувачем повітряно-космічних сил, здається, це так називається, чи космічно-повітряних сил Російської Федерації. І саме йому підлягають ось ці так звані ракети, якими обстрілюється весь час Україна Російською Федерацією. І це його теорія якраз розпочати війну із трансформаторами. Якщо раніше Путін воював проти цивільного населення, тепер вони ще воюють з трансформаторами. Дійсно, їхня мета повний блекаут в Україні, посилення паніки, витиснення населення України з самої України для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб підірвати підтримку Збройних сил України і цим самим зломити опір Збройних сил України. Потрібно зрозуміти, що у всі часи російські окупанти так і не зрозуміли і не вивчили української ментальності. Їм дуже важко опанувати українців і те, як українці мислять, як вони поводяться. Російські окупанти чи російське військово-політичне керівництво ставиться до українців так само, як і до росіян. Вони сподіваються, що якщо один раз їх залякати, вони перелякаються і втечуть. Ні, в Україні це працює інакше. В Україні ми бачимо, що ось всі ракетні атаки, ракетні удари, вони тільки посилюють український опір, українську злобу. Ми усвідомлюємо, що наша русофобія недостатня. Ми розуміємо, що і що роблять українці. Вони не тікають, вони навпаки ще більше починають донатити на благодійні фонди, на підтримку Збройних сил України. І тобто ця стратегія себе не виправдовує. Ну і найголовніше, ось ці ракети, які Суровікін дає наказ діставати. По-перше, Російська Федерація, знаєте, багато людей думає, що якщо там, наприклад, обстріл України стався після нашої чергової перемоги на фронті, то я хочу сказати, що опісля не означає внаслідок. Тобто тут найголовніше потрібно зрозуміти, що
російські окупанти не підлаштовують там ні до яких дат ці обстріли, ні до яких наших серйозних перемог. Насправді, Російській Федерації, щоб підготувати такий масований обстріл, потрібно від тижня до 2, а то і більше часу, тому що ці ракети дістаються з баз зберігання. Дуже часто вони зберігаються на складах в дуже поганих умовах. Їх потрібно провести технічний огляд, часто їх потрібно ремонтувати, їх потрібно заправити, їх потрібно привезти на ті аеродроми чи на ті бази, звідки вони будуть випущені. Тому що зрозуміло, що вони не зберігають свої ракети, не скупчують їх на аеродромах, скажімо, там, де їхні стратегічні бомбардувальники базуються. Тому що вони розуміють, що може бути удари у відповідь. І ми бачили, що якісь невідомі сили завдали ударів по 2, а потім ще й по 3-му аеродрому. І якщо б там було велике скупчення ракет, вони просто здетонували, від цього аеродрому нічого не залишилось. Я думаю, що не тільки від аеродрому, а й від сусідніх міст нічого б не залишилось. Тому це потребує великого часу. І головне, подивіться на тенденцію. Ми бачили перший обстріл України. Там, здається, було понад 100 ракет. Потім другий обстріл, такий масований. Там було трохи менше 100 ракет. І тепер третій обстріл масований, на який українці так чекали. Там було 60 ракет, з яких 50 було збито. Тобто ми бачимо, що російські окупанти втрачають ось цей потенціал. Їм все важче і важче вдається збирати достатню кількість ракет, які не просто будуть вистрілені, які полетять, а які влучать. Тому що так само про це ж дуже рідко згадують, що дуже багато, наприклад, ракет, які були випущені з акваторії Каспійського моря, приземляються в саме Каспійське море. Вони просто не долітають до України. Не хочеться обнадіювати українців. Звісно, я прихильник, щоб українці були завжди готові до найгірших сценаріїв, і потрібно бути готовими до найгірших сценаріїв для того, щоб перемогти. Але потрібно сказати, що російським окупантам все важче і важче. Подивіться, останніми днями, ну те, що стосується Києва, зрозуміло, що сьогодні були, наприклад, удари по Херсону російськими ракетами. Але те, що стосується Києва, останніми днями ми спостерігаємо тільки такі короткі повітряні тривоги. Тобто російські окупанти весь час тримають нас у тонусі, весь час злітають російські стратегічні бомбардувальники на території Білорусі, проводять навчальні польоти і сідають. Тобто я так підозрюю, що або російські окупанти до чогось готуються, або вони просто втратили ось цей потенціал до ракетних обстрілів України. Або втрачають. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чув Сагунус таку змістовну беседу. Сагунус, что нашли время, подключились к нам в эфир и ответили на наши вопросы. Слава Україні! Героям слава! Щиро дякую вам. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо. Бережіть себе. Слава Україні! Звичайно, героям слава. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, кандидат політичних наук, історик, релігієзнавець, був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь першим кримсько-татарським. Коршкенджа.